12 липня – 12 дня. Хмельницький – обласне управління Міністерства внутрішніх справ. Бійці правого сектора Хмельниччини збираються під стінами відомства. Ми вимагаємо звільнення Авакова, звільнення Геращенка, притягнення до відповідальності тих людей, які віддали наказ відкривати стрільбу по правому сектору в місті Мукачево. І також тих, хто зараз виконує операцію по перехопленню наших хлопців. Анатолій Медведчук запевняє, бійці правого сектора у Мукачевому перші вогонь не відкривали. Чітко є наша позиція, що міліція спільно із бандюками почали перші стріляти по наших хлопцях. Тож, аби привернути увагу до подій в Мукачевому, представники правого сектора Хмельниччини долучились до всеукраїнського пікету. Ми плануємо безстрокову акцію протесту для того, щоб привернути увагу до цієї проблеми, аж поки ми не отримаємо інший наказ від нашого керівництва, або поки не зміниться ситуація в країні, і ми побачимо, що влада йде до нас на зустріч. Ми будемо пікетувати по лінії МВС Хмельницької області. Скільки? Ну, від 9 ранку до 7 вечора. Свої вимоги правосекторівці у письмовій формі передали начальнику обласної міліції Миколі Семенишину. Ми вимагаємо негайного арешту людей причетних до стрілянини, щоб наші хлопці відпустили. Що ми говоримо? Вони за своє не пам'ятають. Відставки Авакова і Геращенка. Прошу. Ось всі виписані вимоги. Я вас почув добре. Я повідомлю про Міністерство внутрішніх справ про ваші вимоги. І вас поінформую. А на прохання Анатолія Медведчука публічно засудити дії правоохоронців у Мукачевому головний міліціянт відповів. Якщо вони причетні були до кришування наркобізнесу, якщо вони були причетні до контрабанди, якщо вони були причетні і порушували закон, я їхні дії засуджую. Якщо на сьогоднішній день вони виконували просто свої службові обов'язки, я не засуджую, тому що це буде нечесно з моєї сторони. Микола Семенишин запевнив, міліція Хмельниччини з народом. На сьогоднішній день міліція Хмельниччина готова до діалогу з громадянами, з нашими мешканцями, з патріотично налаштованим населенням Хмельниччини. Що стосується подій, які відбулися на Закарпатті, я хочу сказати, що, я думаю, найкоротший термін, так як президент дав доручення, буде надано правову оцінку, громадськість проінформують, і на цьому будуть поставлені всі крапки. Дарина Денисенко, Михайло Габрух для інформаційного випуску.